Ще раз доброго дня, шановні пані і панове. Я дуже дійсно рада сьогодні бачити вас всіх у нас в серці Східної Бойківщини на Донеччині. Найперше хочу сказати, як підказує мій Дмитро Іванович, мій натхненник і вчитель, я також є випускниця магістратури державної служби, що й всім решта разом. Це був дійсно дуже хороший досвід і насправді нас дуже багато чого навчили і, в принципі, ми це використовуємо і досі. Ось, і дуже мені приємно, що сьогодні ми вже можемо говорити про результати. Я прийшла на роботу, в принципі, в січні цього року, повернулася в ці стіни, скажімо так, через 5 років перерви. І мені було насправді дуже страшно, і я дуже дійсно хвилювалася, коли вже буде нарешті щось видно і коли вже буде результат. Ми сьогодні будемо говорити про проєкт, який якраз стосується медицини. Це проєкт, який ми реалізовуємо в партнерстві з румунським містом Боєспиріння. Проєкт дуже унікальний, напевно, такий, якому немає аналогів в Україні, тому що попередня команда колишнього міського голови Царства Небесного Володимира Степановича Гаразда, вона цей проєкт виграла. Знайшли партнерів, це була їхня ідея, їхня ініціатива, а вже нашій команді прийшлося його реалізовувати. Само собою, це було багато і непорозумінь, і якихось таких, напевно, думок, що ми не зможемо справитися, але наша така дійсно бойова жіноча команда, яка сформувалася лише в лютому, домоглася значних успіхів. Будь ласка, я попрошу презентацію і покажемо, як було вдома. Будь ласка, це наша лікарня, напевно, в фільмах жахів, вона красивіша, ніж та колишня наша районна поліклініка. Це буквально коридори вже після ремонту. Будь ласка, прошу далі. Це кабінети лікарів тепер після ремонту. І наступні слайди, так само це і наш фойє, реєстратура. І зараз воно виглядає ось так. Що стосується цифр, хотіла би сказати, що сума грантів Донецької територіальної громади складає біля 200 тисяч євро. Ремонтні роботи ми провели за 1 090 000 гривень. Площа ремонтних робіт, тобто площі, де проводились ремонтні роботи, складає 427 метрів квадратних. Ми закупили дуже хороший апарат УЗД, американський, ми не купували китайський, це є Philips, це 1,5 мільйона євро. Також купили аналізатори для аналізів за 805 тисяч гривень, мікроскопи. На жаль, для меблів у нас був дуже малий бюджет, але ми постаралися все ж таки якимось чином з цієї ситуації вийти, і наразі ще не повністю все укомплектовано. І цей проєкт не закінчується в цьому році, ми ще будемо працювати в 2022 році над проєктом. Буде закуплено комп'ютерну техніку для лікарів, так само буде навчання, обмін досвідом і промоційна така рекламна діяльність. Я би хотіла, щоб ви показали відео, якщо можна, коротеньку відеоекскурсію в наш центр первинної медичної допомоги, тому що ми туди сьогодні їхати, напевно, не дуже нам пасує в зв'язку з такою ситуацією. Це відео з відкриття. Thank you.
спектр виглядає наш центр первинної медичної допомоги. І я ще хочу дійсно сказати, що кадри вирішують насправді все, тому що без команди ти є ніхто, дійсно. Ніколи не можна нічого зробити самому чи одній людині. Я вам дякую за увагу. Я би здивувався, якщо ви на цьому місці. Пані Мар'яна, Манолій Петряк. Солотинський селищний голова. Я хотів сказати, в 2009 році в мене був підписаний наказ на призначення головним лікарем центральної Долинської лікарні. Я через день відмовився за те, що 700 тисяч болів і мов, що з мене ніхто не заплатив. Пані Мар'яна, тепер по суті, оскільки питання мене дуже, я заслужений лікар України і тому хочу досить добавити, так що це. Скажіть, будь ласка, от зробили прекрасний центр правильної медичної допомоги, там є 6 мільйонів вкладено коштів, і оскільки там є УЗД і лабораторний інститут стіження. Вчора у нас була нарада, частина голів була, коли проводила СЗУ і МОЗ України, був заступник міністра. Зараз є така тенденція, щоб ви розуміли, колеги, чому я хотів по цьому виступити, є така можливість. Є центр первинної допомоги, як юридичні особи паралельно працюють із центральними лікарнями, районними лікарнями. Є центри медичної допомоги, які входять в структуру, як підрозділи лікарень. Є центри медичної допомоги в малих громадах, де не просто як амбулаторії існують. Ну і вчора за міністром висловив таку, ну, одна з напрямків, що в майбутньому вони бачать можливий варіант поліклініки, вторинний рівень разом з первинкою. Вони чомусь не бачать, щоб була первинка там, де є вторинний рівень, бояться, що гроші підуть. Кажу вам, не підуть гроші нікуди, гроші окрема функція, вони підуть. Я вважаю, що найкраща отака поліклініка, вона би була з вторинним рівнем, адже, розумієте, єдине, лікарі сімейники, вони не можуть працювати, він або УЗДист, або сімейник, він або лаборант, або інше. Тому поєднання такого прекрасного, що, ну, розумієте, ви нам показали прекрасне, без людей поки що ми бачимо, а я хотів, щоб там було наповнене, я розумію, що це наповнення і вторинний рівень, колеги, голови. Ще раз, повірте мені, маю величезний досвід. Не дробити на інше, воно має працювати в унісон, але кожен за свою роботу фінансується, бере і працює самостійно, але на благо людей. Бо дуже погано, коли вони мають покласти приміщення, працюють собі в одному напрямку, ті в другому. Нам з вами прийдеться робити або відділи охорони здоров'я. Ну хто у Дильва буде сьогодні, ну хто буде керувати медициною? Музика там будова бути. А надбудова нехай буде в них. І прекрасно такі напрямки. Я хочу, щоб ви взяли Солотинську громаду до вас на співпрацю з румами, добре? Бо таке є таке, ви вже можете брати. Ну я просто молодий, недосвідчений керівник, прошу сюди. Дякую. Дякую. Командіров. Дякую, Миколаю Васильовичу, за такий відгук. Насправді, я то трошки можу пояснити. Ну, найперше, команда на чолі з Мар'яною Володимирівною дійсно були молодці. Їм треба пам'ятник поставити, які зробили цей проєкт за 3 місяці, ну, грубо говорячи. Це, ну, ніхто не вірив і думав, що цей проєкт буде похований. Почався із величезним піврічним запізненням, і вони зробили фантастичну роботу. І я тут, ну, щиро дякую від усіх. Цей центр, амбулаторія номер 1, знаходиться у поліклініці КНП «Долинська багатопрофільна лікарня». І насправді зараз є в нас запевнення з румунської сторони, що ми продовжуємо співпрацю, і ми бачимо продовження цієї співпраці, власне, у сфері медицини. І хочемо зробити повністю ту всю поліклініку, щоб і вузькі спеціалісти там були, щоб це був повноцінний центр, про який ви говорите, є таке стратегічне бачення. Більше того, Володимир Васильович зараз буде говорити про енергоефективність. Ми також думаємо на комплексну термомодернізацію до приміщення. І це так би наступний крок. Дякую, Іванові Васильовичу, за відгук. Моя Володимирівна, вам за чудову роботу.